Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Україна з Росією провели великий великодній обмін полоненими. Про це повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Пряма мова Єрмака: повертаємо 130 наших людей. Він відбувався протягом останніх днів у декілька етапів. Військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки, співробітники Державної спецслужби транспорту. Рядові і сержанти, які потрапляли в полон на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому, Херсонському напрямках. Квінтесенцією цього свята є надія. Це саме те, що відчували рідні полонених, які так довго чекали на них. Життя наших – найвища цінність для нас. Герої мають бути живими, так завжди говорить президент Володимир Зеленський, чиє завдання виконує наша команда, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Тим часом Кадиров образився на своїх вояк, які потрапили в український полон. Глава Чечні Рамзан Кадиров звинуватив своїх вояків за те, що вони потрапили в український полон, і не поїхав до них на зустріч після обміну полоненими. Про це повідомив Кадиров у Телеграм. Пряма мова Кадирова: у Грозний повернулися з українського полону 5 чеченських бійців. Журналісти поцікавилися у мене, що я думаю з цього приводу. Я вважаю, що у чеченського воїна не повинно бути жодних причин опинитися в полоні. Виправдання можуть бути різні, але хай там що, воїн повинен довести, що у нього не було іншого виходу. І довести це потрібно, повернувшись на передову. Тому я не зустрівся з тими, хто повернувся. Це питання честі не тільки окремо взятого бійця, а й питання честі всього підрозділу, всього полку, в якому бійці служать. Нехай доведуть, що вони не уникали бою, не боялися зустрітися з ворогом і не шукали можливості скласти зброю і врятуватися від куль. Звісно, полон – не злочин. Я все розумію. І ми раді, що бійці залишилися живі. За годину до свого полону вони завиязувалися по рації і повідомляли про те, що в них закінчуються боєприпаси. Але кожен воїн повинен не просто безладно стріляти, а обмірковувати кожен постріл, берегти кожен патрон. Усвідомлюю, що в цьому є і моя провина, що вони виявилися недостатньо підготовленими до такої ситуації і не до кінця розуміли, що боєць повинен планувати свій боєкомплект. За словами Кадирова, тепер у вояків є шанс довести собі, товаришам, командиру і всій країні, що це був вимушений крок. Сьогодні Енергоатом повідомив, що у школах та садочках окупованого Енергодара росіяни почали евакуацію дітей до Криму. Зазначається, що у місцевих школах та садочках розповсюджують інформацію про примусову евакуацію, яка розпочалась і триватиме до 20 квітня. Дослівно, вивозити дітей у бік Криму планують на станційних автобусах, таким чином, нібито легалізуючи крадіжку ще й транспорту з АЕС, яким персонал станції добирається на роботу. Наразі орки вже почали вивозити з дитячих садочків міста меблі, матраци та інші речі. Нагадаємо, у жовтні повідомлялося, що росіяни не повернули назад дітей, яких вивезли з захопленого Енергодара у літні табори в Росії та окупованому Криму, залишивши їх там на невизначений термін. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.